Блакитне вино винайшли іспанські студенти. За допомогою яких технологій напій набув такого незвичайного кольору та чи всі сомельє схвалили новинку, знає Єлизавета Журавель. Кілька років тому група іспанських студентів вирішила внести зміну в індустрію винного виробництва. І їм це вдалося. Вони почали виготовляти блакитне вино. На смак дещо відрізняється від звичайного, але це і не дивно. Адже до процесу створення інноваційного напою приєдналися сомельє та навіть хіміки. Полиці магазинів гинаються від вин різноманітних сортів. Однак я вирішив, що світ потребує оновлення. Почав міркувати, що я можу запропонувати людству. І зрозумів, що хочу створити напій, який би полюбився молоді. Почав експериментувати із виноградом, поєднувати різні види і зупинився на двох, які ідеально доповнюють один одного. Головним відкриттям став не стільки смак, як зовнішній вигляд напою. Студент розповів, блакитного кольору вино набуває завдяки поєднанню природи і технології. Адже червоний виноград містить природний барвник – антоціанин, який при змішуванні із білим виноградом виділяє темно-синій пігмент. Створення блакитного алкогольного напою ми починаємо з азів. Змішуємо червоне та біле вино. І додаємо антоціанин – природний барвник. Його ми вилучаємо зі шкірочок червоного винограду певного сорту. А ще наш напій не містить цукру. І цим ми пишаємось найбільше. Блакитне вино почало стрімко набувати популярності. А тому, не вагаючись, друзі вирішили організувати цілий онлайн-магазин, де продаватимуть напій усім охочим. Ціна – від 11 до 15 євро. Лише за рік хлопці продали 15 тисяч пляшок алкогольного напою. Ми не вважаємо себе конкурентами традиційним виробникам вина. Наш намір полягав у тому, аби просто влаштувати цю маленьку революцію і адаптувати її до нових смаків. Наразі молода компанія вже експортує свій винахід у 8 країн світу. Зізнаються, далеко не всі споживачі поспішають купувати вино через його незвичайний колір. А деякі сомельє сумніваються у корисності напою. Але студенти запевняють, напій не містить хімікатів і не шкодить здоров'ю. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер».